2017 році ми приєднались до програми «Українці разом». Це програма, яка дозволяє надати учасникам бойових дій, ветеранам, військовослужбовцям додаткову знижку на купівлю товарів в нашій національній мережі «Епіцентр». І вже починаючи з 2017 року ми надали на таких знижок на 120 мільйонів гривень, і ми будемо продовжувати надавати цю допомогу. І до кінця цього року ми запустимо цей проект і в нашому інтернет-магазині epicenter.ua для того, щоб наші військовослужбовці, ветерани бойових дій мали можливість здійснити свої покупки в онлайн і також отримати цю знижку, яку надає програма «Українці разом». Наша програма «Українці разом» об'єднує вже на сьогодні більше 250 тисяч учасників бойових дій і членів сімей загиблих. І це показує дійсно та допомога, якщо брати в цілому, це майже мільярд гривень допомоги від 2,5 тисяч партнерів програми. І те, що 15% цієї допомоги припадає якраз на «Епіцентр», що казує понад 120 мільйонів гривень, показує, яка важлива місія і важливий партнер, національний партнер. Я хочу подякувати від себе особисто, від нашого потужного багатотисячного колективу «Українці разом», компанії «Епіцентр» за якісну допомогу, за адресну конкретну допомогу сотням тисяч учасників бойових дій.